Пане Максиме, розкажіть, що відбувається на Авдіївському напрямку, чи продовжують тиснути наші вороги? Так, на Авдіївському напрямку зараз, можна так сказати, відбуває певне зменшення активних атакувальних дій ворога. Це пов'язано з тим, що декілька днів тому назад почався активний такий снігопад. І знову ж таки, прийшла зима, так скажемо, неочікувано, і достатньо в великих кількостях випадав сніг. Взагалі, при такої кількості випаданого снігу, будь-який ворог, в принципі, зменшує свої атакувальні дії, тому що при суцільній сніговій стіні там менше і дрони літають, і видимість гірша, ну і інші фактори. Знову ж таки, різке падіння температури відбулося. Це до цього треба певним чином звикнути, як силам оборони, так і наступальним силам, які зараз діються, московитам. Відповідно, вони зараз, так би мовити, призвичаються до температури, швидше за все почекають, поки земля стане придатною для масового руху техніки, і після цього, я думаю, атакувальні дії знов піднімуться в декілька разів. Ну, умовно затишя, це не означає, що в принципі вони не намагаються все одно рухатися. Яку тактику вони зараз використовують? Чи намагаються вони йти в лоб, чи все-таки більше шукають можливості зайти із флангів? Ну, дивіться, абсолютно правильно. Перша частина вашого питання. Це не означає, що активності зовсім нема, просто вони зменшились у порівнянні з чимось, тобто з тим, що було під час нового року, до нового року і так далі. Я в цьому мав порозуміння, що воно в цьому знизилось. Щодо тих атакувальних дій і тих дій, взагалі, які вони роблять, вони, звичайно, намагаються обійти з флангів, щоб взяти все-таки в оточення Авдіївку і всі сили оборони, які обороняють Авдіївку. Найконцентрація таких дій спрямована по залізничній колії в бік Очеретян ГСМТ. Зараз вони хочуть, скажімо так, зайти на треугольник, це стик двох залізничних полей, і відповідно з цього стика контролювати вже повністю одну із доріг, яка веде в Авдіївку, тому що вже з цього стику можна, в принципі, з крупнокаліберного кулемета навіть доставати до дороги. Це призведе до дуже важких, там, скажімо, логістичних певних наслідків, тому ворог більше акцентує свою увагу саме на північній частині, рухаючись в Очеретяни. Знову ж таки, були спроби зайти в саме місто через ворота, так би мовити, це через промзону, але ці спроби пересіклися, ворог поніс втрати, і, в принципі, на деякий час зараз він відмовився від цих спроб. Знову ж таки, цілком зрозуміло, що це була розвідка боєм, щоб перевірити, наскільки сили оборони чекають в цьому місці їх, наскільки ми готові їх там зустрічати. Ну, знову ж таки, як показала на практиці, готові, зустрічаємо і проважаємо в останній путь. Тобто, в принципі, вони розвідку боєм провели, отримали по морді і відійшли. Зараз, знову ж таки, вони намагаються найбільше, це північний напрямок, залізнична колія, про те, що я сказав. Максиме, ми зараз бачимо кадри, Авдіївка руїна зовсім. Ну, це кадри ще до того, як тут випав сніг, тому тут геть весняна погода, і так дійсно була дуже довго весняна погода до цих останніх декілька днів. Щодо Авдіївка, зруйнована була майже за перший рік, 22-й, просто зараз вона, скажімо так, добивається, і ті ще вцілілі подекуди будинки, це відносно вцілілі, адже ви можете спостерігати, що там немає вікон, пошкоджені стіни, є попадання з танків, попадання з савушок, а оці вже будинки, які зруйновані під фундамент, це приліт або кабів, або авіаударів. Відповідно, після каба чи авіаудару будинок зазвичай руйнується повністю, обвалюються всі під'їзди, або ж навіть суто під фундаментом звалюється весь будинок. Скажіть, пане Максиме, враховуючи погодні фактори, як росіяни використовують зараз свою авіацію? Та чи можна сказати, що також трошки нальотів менше? Все, звичайно, в порівнянні, я собі уявляю.
Так, знову ж таки, все погодні умови зараз грають на зменшення як атакувальних дій, так і авіаударів, так і всього іншого. До цього потужного снігопада авіація використовувалася достатньо щільно і достатньо ефективно і в великих кількостях. Щодо зараз, я думаю, знову ж таки, ці такі снігові опади припиняться, і буде цілком ясна зимня погода, яка дозволить московській нечисті подальше використовувати авіацію в достатньо великій кількості. Тому авіація, дрони, вони всі зараз знову почнуть працювати. Знову ж таки, оцей перехід від весняної погоди до зимньої, саме цей перехід він є спадом атакувальних дій. Але я цілком впевнений, що зараз вони відновляться знову. Пане Максиме, коли говорити загалом про кількісний та якісний склад російського війська, який працює на цьому напрямку, чи проводяться у них ротації, чи швидко їм вдається підкріплюватись, підвозити свої резерви і все, що їм необхідно, і в принципі, чи з'являються там якісь нові частини? Ну, знаєте, кількісний і якісний склад, він достатньо різний. Знаємо ми з вами історію, що викидали цих без зброї, без бронежилетів в штурмові дії на ті лінії фронту. Але знову ж таки, це історія більш про наказання для цих же самих московитів, знаєте, щоб загняти інших в страх, щоб інші всі йшли в атаку. Щодо загального забезпечення, то забезпечення в москальні достатньо на високому рівні, вони не відчувають, на мій погляд, в них брак якихось снарядів, боєкомплекту, не відчувається брак дронів, в тому числі і орланів, знову ж таки, не відчувається брак авіації. Щодо техніки, ми зараз побачимо, наскільки вони зробили оці запаси для наступного штурму. Бо за перші дні штурму в жовтні вони втратили дійсно величезну кількість техніки, і це було відчутний для них удар. Якби вони не хорошилися, але втрата до 400 одиниць техніки вплинула на їхні резерви дуже серйозно. Щодо живої сили, ми вже з вами говорили, що вони перекривають ці резерви всім, що мається. Буква Z – це зеки, так, тобто буквою Z достатньо серйозно вони там зеками перекриваються. Так само і буквочкою О обіжені там теж нормально вони перекривають із всіх частин. Тобто, ну ж таки, і мігранти так само були, вони працюють, ну, як так би, залучають їх в російську армію, і вони працюють. Тому людські резерви в них достатньо ще на високому рівні, плюс того вони проводять достатньо серйозну мобілізацію, як в на Росії, так і на тимчасово окупованих територіях. Знову ж таки, це для тих, хто питає ілюзію, не допомагає зараз українській армії, думаючи, що яка різниця і так далі. Ні, різниця насправді велика. Якщо на території України діє закон, то на тимчасово окупованих територіях ніхто тебе не питає, мобілізовують і відправляють м'ясо. Не хочеш йти в атаку, розстрілюють перестоєм, або, ладно, дають поблажку, дають без бронежилета, просто пускають в атаку, а ти собі вже там цю зброю знайди. Тому буквочка В – це виводки, ну ми, правда, їх тут по-іншому називаємо, виводки в них теж вистачає, і тому по живій силі в них достатньо все серйозні резерви. Яка буде техніка, ми побачимо зараз, коли після декількох днів холодів, ми побачимо, наскільки в них є вистачає резервів техніки.